Передати слово прем'єр-міністру України Володимиру Борисовичу Гройсману. Дякую, вельмишановний пане президенте. Насправді, як ви сказали у своєму вступному слові, нарешті ми підійшли до вирішення дуже важливого питання. Я би сказав, важливого питання, яке, по суті, має бути якісним соціальним захистом, а, по суті, за роки нашої незалежності стало джерелом проблем і неефективності щодо підтримки людей, які все своє життя попрацювали, вийшли на пенсію і врешті-решт заробили право жити в більш якісних умовах, ніж це відбувається сьогодні. Ми з вами працювали не один місяць над цим спільно і провели не одну дискусію щодо того, якою ж формувати систему, і перед нами дійсно було дуже багато питань. І саме головне питання, яке базується на цій реформі, ми мали уникнути питання підвищення пенсійного віку для українських громадян. Врешті-решт нам вдалося знайти ту формулу, яка дозволить надати відповідь в новій пенсійній системі на ряд питань. Ну, перше, 80% українських пенсіонерів живуть на мінімальну пенсію. Причому абсолютно відносно, незалежно від того, скільки людина працювала, скільки вона платила внески. Врешті-решт, оця зрівнялівка, про яку сьогодні говорить все українське суспільство, всі громадяни, вона врешті-решт відбулась за попередні роки, і нам потрібно це було виправляти. Тому перше питання, яке ми маємо вирішити цією реформою, це вивести за межі бідності українських пенсіонерів. Наступне питання, яке ми мали дати відповідь на нього, це відновлення справедливості. Пенсійна система має бути справедливою. І тому ми чітко розуміємо, що треба було забрати зрівнялівку, яка в незалежності від твого стажу, від твоїх внесків, фактично всім видавала одну і ту ж саму мінімальну цифру і таким чином порушувала сам принцип соціальної справедливості. Ну і саме головне, ми пам'ятаємо реформу 2012 року, коли українським громадянам, пенсіонерам була проведена осучаснення пенсії. Але тоді забули сказати про те, що в 2012 році це зробили, вельмишановний пане президенте, за показником середньої заробітної плати, те, що ми з вами обговорювали раніше, на рівні 2007 року. І наступне питання, яке ми маємо вирішити, друге, це осучаснення пенсій, виходячи з реальної середньої заробітної плати, станом на проведення цієї реформи. Тобто на 2017 рік, і це означає, що ця середня заробітна плата втричі більша, ніж та, яка була в розрахунку для сучасних пенсіонерів. Більше того, треба забрати той елемент, який насправді вводив колосальну диспропорцію між тими, хто 10 років вийшов назад на пенсію, і ті, хто виходять сьогодні, хоча люди працювали в одних і тих же умовах і фактично сплачували однаково внески, але по великому рахунку, коли вийшли на пенсію, мали її в рази меншу. Для нас з вами величезний був виклик – це в середньостроковій перспективі забезпечити бездефіцитність пенсійного фонду. Сьогодні дефіцит пенсійного фонду – 141 мільярд гривень, це 40% загального фонду, суми загального пенсійного фонду. Фактично уникнувши підвищення пенсійного віку. І ми знайшли формулу, яка дозволить нам в середньостроковій перспективі забезпечити стійку фінансову систему пенсійного фонду, враховуючи в тому числі і детінізацію, про яку ви сказали, щодо зниження єдиного соціального внеску, яке відбулося. І ми бачимо сьогодні, що перший крок, який ми здійснили з 1 січня 2017 року щодо підвищення мінімальної заробітної плати, дав нам можливість провести ретельну детінізацію, і фактично ми можемо за найближчих 10 років врегулювати дефіцит пенсійного фонду і звести його на нівець. Тобто фактично забезпечити стійкість пенсійної системи без підвищення пенсійного віку. А також одним із завдань, які ми ставили перед цією реформою, це насправді зруйнувати систему чи ліквідувати систему оподаткування пенсій працюючим пенсіонерам, тобто зниження на 15%. І та пропозиція, яку ми з вами обговорювали, вона знайшла своє відображення в самому проєкті закону. Це означає, що ми відмінимо зниження пенсій
для працюючих пенсіонерів. Пенсія – це те, що людина заробила за свій трудовий шлях, і ми не маємо права на це претендувати, ми це розуміємо. Коли це вводилось, можливо, це була вимушена міра, але сьогодні ми можемо абсолютно сміливо сказати про те, що ця ситуація має бути змінена. Ну і п'яте, нарешті, це те, що ми забезпечимо формульний підхід, системний підхід для оновлення, осучаснення пенсій вже на майбутній період. Це дасть нам можливість уникнути будь-яких диспропорцій при виході на пенсію для пенсіонерів, в незалежності від того, в якому віці, в якому році вони виходять на пенсію. Друга позиція – те, що ми забезпечимо бездефіцитність пенсійного фонду за найближчих 7-10 років. Ми будемо проводити осучаснення, і це дасть можливість нам вже з 1 жовтня фактично провести індексацію і підвищення пенсій для 9 мільйонів пенсіонерів. Я розумію, що по цій системі можливо буде знайти дуже багато різних пропозицій, вдосконалень, але мені здається, що те, що ми з вами зробили, вельмишановний пане президенте, ми знайшли от ту золоту середину, яка в першу чергу дасть відповідь на довгоочікуване питання, яке задають українські пенсіонери. Коли нарешті буде піднята пенсія українським пенсіонерам? В принципі, це наближається. Ми після прийняття цього закону в парламенті, а ми надіємося, що ми зможемо об'єднати весь зал, я би дуже хотів, щоб цей закон набрав конституційну більшість, оскільки цей закон якраз є в інтересах українських громадян, а ми зможемо тоді з 1 жовтня зробити кроки, про які ми говоримо. Ну і саме головне. Знаєте, якщо до 1 жовтня будуть дискутувати, а популісти будуть нас, так би мовити, критикувати, так, до речі, як нас і критикували з вами за 3200. Потім нас критикували дехто за там безкоштовні ліки, зараз нас будуть критикувати і за пенсії. Але я точно знаю, що 1 листопада у них не буде жодних аргументів критикувати нас з точки зору результату, який ми отримаємо. Тому дуже добре, що сьогодні на майданчику Ради реформи розглядаємо цю реформу. Я надіюсь на те, що сьогодні ми узгодимо наше спільне рішення і вийдемо в парламент для дискусії вже з фракціями парламенту, для визначення порядку голосування за цей проект закону. Дуже дякую, пане президенте.